жити на будівництво, працювати ти 8-12 годин. Громади міста Києва. Ми не можемо робити щось неправильне, тому що інвестори, які на нас наклала громада міста Києва, вони забороняють нам працювати, У нас ответов нет. Кто они, что они. То есть на сегодняшний день все доклады и встречных документов нет, только эмоции. Поэтому, ну, обурение действительно... Это не будете. Мы платим за земельну ділянку кошти. Ми місць буду, маючи 60 років, 60 пили житло в Київміськбуді. Київміськбуді. Щоб якось було, якось успокоювалося всій країні, а не розбурхували. Активістам тим, що ми зранку підемо блокувати. Дивимося для захисту, не будемо піддаватися на ті провокації, ми не дамо. Шановні наші будівельники,